Традиційно вшанування пам'яті воїнів-афганців розпочалося урочистою ходою центром міста. Далі – покладання квітів загиблим. Із 365 юників Тячівщини, що пройшли афганську війну, 11 померло. Ім'я воїна Юрія Боднара з Грушева першим викарбували на гранітній плиті у Тячеві. Хлопець відслужив в Афганістані всього 25 днів. Мати юнака до сих пір із смутком згадує про сина. Я вже й гет усьо приготувала, і тут приходить мені з Мукачево письмо. Мамо, не приїжджайте, того, що ми виїжджаємо у Казахстан на ученні. Ну все, писем не було. Писем не було вже, як він перейшов границю, тоді написав одне письмо. Одне письмо написав і майбутнє не писав того. Володимир Цубера та Василь Опріш у 18-річному віці також служили в Афганістані. Кажуть, найтрагічніші спогади війни у пам'яті залишилися й донині. Засада спеціально устроєна найомниками, там усі там французи, американці були, і дуже багато там найомнику. І командир дивізії Логвін, який тепер живе у Росії, у Ленінграді, і дав приказ командиру батальйону Суману Петру, який живе в Білорусі, зняти групу охорони з гор. Попали на рівному місці, нас обстріляли. Ми два дні йшли по хорам, на третій день спускались. І опять приказ був вперед. Ми попали на рівному місці. Ось за це ми погибали багато наші. Урочисті заходи продовжили у будинку культури. Афганці виконали пісні на військову тематику. Голова районного товариства воїнів-афганців подякував усім присутнім, що прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Це сьогодні день для нас не є свято, це є як день пам'яті тих, які не повернулися з війни. Низький уклін матерям, дружинам, які не повернулися з Афганістану. З нагоди відзначення 25-ї річниці виведення військ з Афганістану відзнято документальну стрічку «Таємниця Корольовського батальйону».